Module 5. Smart Kids. Hello, my dear students. I'm so glad to see you again. Рада вас вітати на своєму каналі вивчення англійської мови Forget Me Not. Повертаємося мерщій до нашого заняття. Отже, сьогодні у нас з вами розділ Smart Kids. Працюємо з вами на сторінках 58-59 нашого підручника. Ну і, звичайно, в кінці цього відео ще буде коротенький відеоогляд до нашого робочого зошиту. І так, як звичайно, починаємо з нових слів. Я гадаю, що все зрозуміло, так, наш переклад. Отже, це у нас буфет, навісна шафа якась, так, зазвичай на кухні вона у нас знаходиться. Далі, це у нас книжкова шафа, кресло, холодильник, хол. Бачите, хол – це коли ми заходимо до кімнати, коридорчик такий. Не до кімнати, до квартири або до будинку. Там, де ми роздягаємося зазвичай. Окей, so listen and repeat. Cupboard. Bookcase. Armchair. Fridge. Hall. Повторимо ще раз. Armchair, armchair, armchair. Bookcase, bookcase, bookcase. Cupboard, cupboard, cupboard. Fridge, fridge, fridge. Hall, hall. Hall. Ну а зараз, вивчивши слова, переходимо до нашого тексту. Mom, where are my trainers? Матуся, де мої кросівки? They are in the bedroom. Вони у спальній кімнаті. In the box. У коробці. Next to the bookcase. Поруч з книжним шкафом. Mom, these aren't my trainers. Матуся, але це не мої кросівки. They are Tony's. Вони кросівки Тоні. Це кросівки Тоні. Кросівки належать Тоні. Mom, whose socks are these? Мам, чиї це носки? Чиї це шкарпетки? They are my socks. Це мої шкарпетки. Whose shirt is this, Sue? Чия це сорочка, Sue? It's Tony's. Вона Тоні. Сорочка належить Тоні. Як бачимо, що якщо річ належить комусь, так, то ми додаємо апостроф S до імені цієї людини. Ось і все. Now, where's my coat? Зараз де моє пальто? It's on the armchair in the hall. Воно на кріслі у холі. Whose coat is this? Чиє це пальто? За маленьке, так, на матусю. Ха-ха, it's Anna's. Це пальто Анни. Отже, для передачі присвійного відмінка, а ми знаємо, що у іменник має в англійській мові присвійний відмінок, нам необхідно до слова додати апостроф S до імені людини. Як ви бачите, Tony's trainers, кросівки Тоні, Sue's coat, пальто Sue, Tony's shirt, сорочка Тоні. Ну а зараз давайте переглянемо ще раз цю історію. Mom, where are my trainers? They're in the bedroom, in the box, next to the bookcase. Mom, these aren't my trainers. They're Tony's. Mum, whose socks are these? They're my socks. Whose shirt is this, Sue? It's Tony's. Now, where's my coat? It's on the armchair, in the hall. Whose coat is this? It's Anna's. Отже, у нашому тексті ми з вами зустрічали тільки що багато випадків вживання присвійного іменника в англійській мові.
І так, ми використовуємо апостроф «s», аби виразити, що комусь щось належить. Ну, наприклад, «Beth's dog». «The dog belongs to Beth». «Собака Beth», так? «Собака належить Beth». «The children's bikes». «Дитячі велосипеди». «The bikes belong to the children». «Велосипеди належать дітям». «The girl's room». «The room belongs to the girls». «Дівчача кімната» або «Кімната дівчат». Кімната належить дівчатам. До іменників в однині та до імен ми додаємо апостроф «с», ну, як це було у нас у тексті, аби виразити приналежність. Наприклад, «Beth's dog», «The teacher's bag», «Jack and Tom's brother». Якщо ми хочемо сказати, що братик і Джека, і Тома, ми пишемо апостроф «с» вже після всієї, всього, після двох братів, так? Jack and Tom's brother. Тобто не після кожного брата, а після останнього вже. Jack and Tom's brother. До іменників, які утворюють множину не за правилами, ми також додаємо апостроф «s», аби виразити приналежність. Ну і ось іменник, який утворює множину не за правилами, це «the children», наприклад. «Child» – дитина, «the children» – діти. «Children» – діти. Отже, «the children's bikes» – велосипеди, які належать кому? Дітям, звичайно. До іменників, які утворюють множину за правилами, наприклад, «cat» – «cats», «girl» – «girls», ми додаємо просто апостроф, вже без «s». Наприклад, «the girl's room» – кімната дівчат, «the teacher's cars» – авто вчителів. Детальніше правила вживання присвійного відмінка іменників можна знайти в одному з моїх стрімів. Це було моє онлайн-заняття. Ось у нас у мене на головній сторінці основного каналу Apple Tree є список ось такий. Онлайн-уроки він має назву. Ось, і у цьому списку відеоуроків є заняття з граматикою 1, множина в англійській мові, артиклі, особові займенники, дієслово to be, have got, і ось заняття з граматики 7, те, що вам потрібно, присвійні прикметники та присвійний відмінок іменників в англійській мові. Отже, переходьте на мій основний канал, якщо не забуду, залишу посилання під цим нашим відео на цей урок. Урок тривав годину, там на початку була перевірка домашнього завдання попереднього відео, потім нова тема, вже закріплення нового граматичного матеріалу. Тому переходьте, виконуйте завдання для самоперевірки. А щоб поставити питання «чий», ми вживаємо слово питальне «whose». «Whose coat is this?» – «Чиє це пальто?» – «It's Anna's». – «Це пальто Анни». «Whose trainers are these?» – «Чиї це кросівки?» – «They are Teams». – «Вони Тіма». Тобто правила вже присвійного відмінка іменника ми вже з вами розібрали. Отже, якщо ви хочете передати те, що якась річ комусь належить, ви до імені цієї людини додаєте, що апостроф «s». Є ще так звані присвійні прикметники. Присвійні прикметники також є у моєму онлайн-уроці. Давайте ми їх одразу розглянемо. І так, що ж таке присвійні прикметники? У кожного особового займенника, це I, you, we, they, he, she, it, є свій прикметник-присвійник. Перш ніж побачити приклади, давайте подивимося на табличку. Ось табличка відповідних присвійних прикметників. Дивіться, I – це я, my – мій, моя, моє, мої. Тобто ми говоримо my car – так, моя автівка, my bike – мій велосипед, you – ти або ви, your – буде твій або ваш. Наприклад, your house – ваш будинок, your bike – ваш велосипед, your toy – ваша іграшка. He – він, його – his, his – house, his brother, his mother. She, вона, її, her. Her doll, наприклад, її лялька. It, воно. Ми вживаємо про неживе та тварин. It's, його або її. Ну, належить неживому, мається на увазі. Наприклад, it's legs, його лапи, якщо говоримо ми про песика, так? It's tail, його хвостик. We, ми, наш буде our, our, наш. Our friend, наш товариш. You, ти,
тобто ви, вже говоримо про групу людей. Ну, you, ми вживаємо ти в однині та ви в однині. Ви з великої літери мається на увазі, коли ми звертаємося до вчителя або до незнайомої людини, нам зовсім, до людини старшої за віком. Ну, і you, ви до групи людей. Your, ваш, ваше, ваше та ваші. Ну, і слово they, вони, форма присвійного прикметника буде their, їхній. I, my, you, your, he, his, she, her, it, its, we, our, you, your, they, their. Давайте ми ще раз прослухаємо зараз, повторимо за диктором наші пари особового займенника і присвійного прикметника. Повторимо за диктором. I, my, you, your, he, his, she, her, it, its, we, our, you, your, they, their. We always use a noun after a possessive adjective. This is my radio. My radio is red. That is her ball. Her ball is blue. Ми завжди використовуємо іменник після присвійного прикметника. Ну, що таке прикметник? Це слово, яке описує іменник. Тобто, звичайно, що прикметник вживається завжди перед чим. Ну, завжди описує прикметник. Тобто, він вживається разом з іменником разом. So, this is my radio. Це моє радіо. My radio is red. Моє радіо червоного кольору. That is her ball. Це її м'яч. Her ball is blue. Якби тут було ім'я, ми б сказали that is Anna's ball. Це Аннин м'яч. This is Pete's радіо, а це радіо Піта, наприклад. Отже, присвійні прикметники стоять перед іменником і не вживаються окремо від слів, які описують. Ну, наприклад, this will be his room. Це буде його кабінет або, ну, або кімната. This room will be his. Так не можна писати. Тобто має завжди his, her, my стояти перед іменником. В українській мові є слово «свій». Ми також використовуємо його, щоб сказати про володіння або зв'язок. Наприклад, I like my family. Я люблю свою родину. Тобто, ми не перекладаємо слово my як мою, ми перекладаємо як свою. І слово свій буде як слово his перекладатися, і слово her буде перекладатися також свій. Увага! It's your. Причини поширених помилок. І тому, що люди не розрізняють їх або просто ще не знають. Адже ці фрази і присвійні прикметники схожі в написанні, а у вимові однакові. You are, ти, ви, є. Тобто це у нас, що дієслово зв'язка, are. You are the fastest among us. Ти найшвидший серед нас. А you're... Також, так? Ось таке написання. Це вже присвійний прикметник. Your feet, твої ноги, make you the fastest among us. Роблять тебе найшвидшим серед нас. Ну і також є ще інколи it's, який розшифровується як it is, так? Та it's як присвійний прикметник, його. Наприклад, it's в значенні it is. Look at the washing machine, I think it's broken. Глянь на пральну машину, я гадаю, що вона зламана. Ну і слово it's, його, її, належить неживому або тварині. Look at the washing machine, its drum isn't spinning. Глянь на пральну машину, її барабан не крутиться. Барабан належить кому? Машині пральній. It's. Окей. Ну і ще більше вправ на закріплення матеріалу, ви можете подивитися їхнє виконання на моєму онлайн-занятті. Ну, тепер переходимо до виконання вправ. Вправа друга. Read activity one and say true or false. І так, these are Anna's trainers. Це кросівки Анни. Правда чи ні? False. They are Tony's. Вони Тоні. These are Tony's socks. Це шкарпетки Тоні. False. Це шкарпетки Анни. This is Sue's coat. Це пальто Sue. Також false. This is Anna's coat. This is Tony's shirt. Це сорочка Тоні. Ну, це вже правда. That's true.
Окей, well done. Now listen and point. Послухай і вкажи, які речі кому належать. Кім та Джулія. Давайте спочатку опишемо ці речі. A pink blouse. Це у нас trousers, black trousers. A yellow dress. A green shirt. A pink dress. And jeans. One. Whose shirt is this? Is it Julia's? No, it isn't. Julia's shirt is green. That's Kim's shirt. Two. What about these blue jeans? Are they Kim's? Yes, they are. Three. I like this yellow dress, Julia. Whose is it? It's Kim's. I have got a pink dress. Four. Whose black trousers are these? They're Julia's. Okay. Black trousers, a green short, and a pink dress are Julia's. Належать Джулії, так? A pink short, a yellow dress, and blue jeans are Kim's. Належать Кім. Можна ще раз опрацювати це завдання, вправа 4 виконати. Ті ж самі питання задати. Whose shirt is this? Чия це сорочка? It's Kim's. Whose trousers are these? They are Julia's. Whose dress is this? Чия це сукня? It's Kim's. Whose shirt is this? It's Julia's. Whose dress is this? It's Julia's. Whose jeans are these? Дивіться, jeans and trousers ми вживаємо у множинні, тому ми запитуємо не is these, а are these. They are, і у відповіді ми говоримо they are Kim's. Переходимо тепер до нашого робочого зошиту. І так, сторінка 41, вправа 1. Look and write. Необхідно підписати дані малюнки. Hall. Це у нас де зал. Коридор мається на увазі, куди ми заходимо лише, так? Далі, це у нас armchair. Bookcase. Fridge. Cupboard. Well done. Підпиши, будь ласка, ці малюнки самостійно. Вправа друга – look and write. Напиши, поглянь і напиши, що кому належить. І так, у нас є Matt, Emily, Sally and Tina. І у нас є питання. Whose? Скрізь whose, тобто чиї? One. Whose shorts are these? Чиї це шорти? They are Sally's. Це шорти Sally. Whose t-shirt is these? Чия це... Футболка. It's Emily's. Ось, футболка належить Emily. Whose trainers are these? Чиї це кросівки? They are Sally's. Вони Sally. Належать. Whose glasses are these? Чиї це окуляри? А ось вони у Мета, так? They are Matt's. Вони належать Мету. Whose socks are these? Чиї це шкарпетки? They are Sally's. Ну, здається, Sally належить шкарпетки, знову ж таки. Whose bag is this? Чиї це портфель? It's Tina's. Портфель належить Тіні. Тіні. Окей, well done. Зверніть увагу, якщо ми вживаємо річ в однині, ми говоримо is this, так, у питанні. Whose t-shirt is this? Якщо річ вживається у множині, ось такі речі є парні, як trainers, glasses, socks, завжди, trousers, shorts. Ми вживаємо are these. Тобто змінюється дієслово-зв'язка to be та вказівний займенник. These на these. І у відповіді, якщо однина it's починаємо, так? А якщо множина they are, скорочено пишемо. That's all for today. Ось таким сьогодні вийшло насичене наше заняття. На сьогодні це все. Сьогодні ми вивчили багато граматичного матеріалу, багато, можливо, нових якихось слів. Питальне слово «whose», до речі, дуже важливо також. Розширили свій кругозір. Ну що ж, на сьогодні все. Goodbye. До зустрічі на наступному уроці англійської.